Нова атака Олександрії започатковується. Ну, швидкості в нашому поєдинку не найвищі. А тут не було порушення правил, що цікаво. Давайте дивитися на цю атаку. Тягне м'яч Чирук. Чирук віддає передачу. Удар поворота. Гол. Це 2-1. І попереду вже металіст 19-25. Бичек. Костянтин Бичек забуває. Його удар в ближній кут був результативним. Зараз будуть запитання у гравців Олександрії до Анастасії Романюк. І давайте дивитися. Давайте дивитися, що відбувається. Зарахується гол? Ну, жовту для кого? Якщо зарахують гол, то кому тоді буде жовта картка? Можливо, для когось із представників тренерського штабу. Руслан Ротаня, тут і Сергій Кравченко, і Євген Грейс, і Володимир Язерський. 2-1. Атака від команди Едмара виходить уперед. Ну, я б похвалив би насамперед Чирука, який протягнув цей м'яч, який, по-перше, боротьбу виграв у центрі поля. За руку, можливо, прихопив Логінова чи рук. Хоча ще з одного ракурсу слід подивитися на повтор цього епізоду. І тоді вже ми прийдемо до якогось висновку. Логічно, тут офсайду не було. Дивимося, як забиває Костянтин Бичек. Удар потужний, ближній кут. Валентин Горох цей кут мав би контролювати, але не контролював. Дуже точно поцілив між голкіпером і стійкою Костянтин Бичек. І гол зараховано.